Ось, але є насправді дуже класна новина. Мені вона прямо сподобалася. Це кадри українського стягу на Кінбурнській косі, яка поки що окупована росіянами. Але 9 серпня наші спеці із розвідувальної ударної групи «Циклон» завдали ураження дронами на косі, знищили 6 одиниць броньованої техніки там, десятки російських загарбників, встановили бойовий прапор розвідки біля укріплення росіян на позиції пам'ятник Суворова. Ну, як я сказала, також на Кінбурнській косі знову замайорів український стяг.